4 місяці область була без голови адміністрації, і тут вдруг за 2 дні до того, як вступає в силу закон про державну службу, призначається голова. Ми розуміємо, що цю людину хотіли вивести з-під проходження конкурсу, і там є відповідні вимоги щодо цього. На нашу думку, що стиль Олександра Олександровича, він буде, напевно, що аналогічний стилю, який був його протеже Прус Леонід Іванович свого часу, де було закритий кабінет, закривався, де громадськість не могла зайти. Тоді громадські вчиняли якісь дії, щоб все-таки попасти в кабінет, скажімо, от далі на швабру закривалося, ну, грубо говоря, і виникало протистояння. Ми не хочемо цього.